Добрий день, українці! Цей тиждень розпочався з хороших новин. За дорученням керівника офісу президента України Андрія Єрмака. У всіх 120 населених пунктах Київської області, а це майже 150 тисяч об'єктів споживачів. Завершено відновлення послуги розподілу природного газу. По мірі повернення людей до своїх домівок спеціалісти оперативно проводять обстеження мереж та здійснюють пуск газу за потреби. Виконують ремонтні роботи по внутрішньобудинкових газових мережах. Служби Києвоболгазу нині працюють в штатному режимі. Посилена кількість аварійних бригад залишається працювати в Бучанській, Ірпінській та Гостомельській громадах. Також наразі енергетики працюють над підключенням кожного окремого будинку чи квартири Київщини до електропостачання протягом доби на території Київщини знищено 327 вибухонебезпечних предметів. Та, на жаль, дев'ять випадків мародерства було зафіксовано за минулу добу. Всі випадки будуть ретельно розслідувані. Житомирщина приводить до ладу зруйновану інфраструктуру, Продовжується розмінування в народицькій територіальній громаді. В селі Бистрі та Малинській територіальній громаді розпочато обстеження пошкоджених житлових будинків внаслідок ракетного обстрілу. В Черніхові взялися за заміну вікон. Комунальні служби працюють з максимальною потужністю. В Овризькій територіальній громаді вивозять рештки від завалів зруйнованих будинків. В Ахтирському районі Сумщини продовжуються ремонтні роботи на мережах газопостачання, що були пошкоджені через бойові дії. В самому місті Ахтирка комунальні служби розбирають завали ТЕЦ, займаються прибиранням центральної частини населеного пункту та прибудинкових територій. Зруйновані будинки Ахтирки наразі на етапі обстеження. В місті Білопілля провели розбір частково зруйнованих житлових будинків та господарчих споруд. Проведення роботи по відновленню доступу до помешкань, які були заблоковані уламками внаслідок ворожих ударів. На дорогах Сумщини проводиться ямковий ремонт. На автошляхах Чернігівщини теж працюють дорожні служби. Проводяться ремонтні роботи на об'єктах обласна лікарня та обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Силами ДСНС продовжується активне розмінування території Чернігівського району. В деокупованих селищах Харківщини, Маларагань та Вільхівка в перший раз за декілька місяців розпочали виплату пенсій. В звільнених невеличких населених пунктах відразу розпочинають роботи мобільні пункти Укрпошти, в яких можна отримати пенсії. На харківській кільцевій дорозі йдуть роботи над забезпеченням проїзду навколо міста. Спецтехніка та шляховики очищують вже розміновані ділянки дороги від залишків техніки, сторонніх предметів і бруду. Після ретельного прибирання та очищення дорожнього покриття дорожники розпочнуть аварійний ремонт автошляху. До робіт залучено більше 10 одиниць техніки. Бережіть себе, все буде, Україна!